Самій будівлі Гуляйпільського краєзнавчого музею майже 120 років. Зведена у 1901-му як банк товариства взаємного кредиту. У 20-ті роки минулого століття тут розташовувалось єврейське колонізаційне об'єднання. В 30-ті – поліклініка. На початку 40-х – Свято-Троїцька релігійна громада. Потім – військовий шпиталь і в повоєнні часи – районний будинок культури. Нині музей позиціонує себе як сучасний культурний заклад, котрий популяризує історію свого краю різноманітними способами – екскурсіями з сюрпризами, театральними постановками, просвітницькими заходами для молоді, зустрічами з творчими особистостями, диспутами, виставками, флешмобами. І часто у нас у музеї трапляються дива. У нас є прекрасна українська піч, справжня. Перед різними святами вона в нас починає випікати пиріжки. Сама? Сама. Сама пече пиріжки. І от до Дня міста ми проводили екскурсію з сюрпризом з пиріжками з української печі. У нас є чудова кавомолка кінця 19 століття. Вона молола каву, і нам довелося проводити ось ці екскурсії з ароматом кави. Користується популярністю у містян акція «Подаруй музею артефакт», розповіла керівниця закладу Світлана Мірзоєва. Таким чином з'явились тематичні експозиції, присвячені представникам старовинних гуляйпільських родин. Але особистість видатного земляка, ватажка повстанського руху на півдні України Нестора Махна, вочевидь, є головною точкою тяжіння численних туристів, відвідувачів Гуляйполя. Йому присвячена значна частина музейної експозиції. Щороку ми приймаємо туристів, звичайно, з України, із Франції, із Америки, із Італії, із Канади, із Польщі. Багато в нас дуже є відвідувачів. Нещодавно ми навіть отримали такий подарунок – календар із Нестором Махном із Японії. Тобто навіть у Японії відомий наш земляк, нами цікавляться, до нас приїжджають. Нещодавно у музею з'явилась філія – хата Карпа, розташована у будинку брата Нестора Махна. Зараз там триває реконструкція. Ми спілкувалися з його родичами, і родичі нам продали цю хату. І на сьогоднішній день ми цю хату зробили, так і називаємо її хатою Махна, робимо її як філія від нашого музею Гуляйпільського. Ми навели там порядок, поприбирали, повиносили те, що, скажімо, не потрібно вже на тому подвір'ї, куди люди зможуть завітати, подивитися, де був, де ночував колись наш Нестор Іванович, як жили його родичі. 2 роки тому на деяких старовинних будинках Гуляйполя з'явились адресні таблички. Поруч із ними – інформаційні стенди зі старими світлинами і поясненнями щодо історії самих будівель. Це спільний проєкт місцевих краєзнавців та посадовців. Ми за кошти міського бюджету створили таблички на історичні будівлі і стенди зробили, декілька їх вже установлено. Тобто люди, туристи, які приїжджають до Гуляйполя, можуть прочитати про ті історичні будівлі, які у нас є і що вони себе представляють. Громада виділа більше 50 тисяч. Ми винаймали сварщика, який робив зварювальні роботи. Я працювала з Харковом, які робили нам адресні таблички. Працювали з фотохудожником, ми робили з ним дизайн, потім виготовляли. Знаємо всі матеріали, це алюмінієвий композит. До речі, вони вже стоять 2 роки, вони навіть не вигоріли. Зараз у Гуляйполі реставрують історичний центр. Містяни сподіваються, що вже влітку наступного року вони прийматимуть гостей на черговий фестиваль «Вольниця», присвячений Нестору Махну. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.